Штрафи за порушення правил дорожнього руху знову зростуть. Уряд підтримав відповідний законопроект, і якщо його ухвалить Верховна Рада, то за тоноване скло, несправні гальма чи руль і за неправильно переобладнане авто штраф зросте із 340 до 680 гривень. Їдеш без паска безпеки чи шолома – плати 170-340 гривень. Нині за це порушення стягують лише до 85. За неправильний проїзд перехрест і світлофора, як і за розмову по мобільному, штраф виросте на 70 гривень, майже до 600 гривень. Окрім цього, автоінспектори зможуть перевіряти технічний стан автомобілів, мета підвищених стягнень і безпеку на дорогах посилити, і додаткові гроші до бюджету отримати. Цікаво, що від початку цього року штрафів назбирали на понад 192 мільйони гривень. Торік порушники збагатили український бюджет майже на 380 мільйонів.